Замітив я Надю ще, як вчився в коледжі. Я був на 4-му курсі, вона прийшла на 1-й. Не знаю, чи вона мене бачила тоді, чи не бачила, але її побачив я зразу. Другий раз я її зустрів, друга на весіллі. Я пішла до подружки на весілля, але його не було на самому весіллі. Ввечір я вийшла з дружбами на двір, а там він приїхав. Саме тільки подивився на одне. Через деякий час він не знайшов в інтернеті, ну так всі. Дуже довго переписували спочатку. Це було за границею, він був в Україні, ми довго переписували. Я приїхала, сходила на каву і все, і поняли, що маємо бути разом. Свідчився він мені на Новий рік. До 12-та година ночі, там бам-бам-бам. Чоловік впав на коліна і каже до мене: «Ти вийдеш за мене?» Я так стою на нього дивлюсь, думаю, так. Помовчала дві секундочки, розвернулася, поплакала, повернулася, та вийду. Дорогий синок, сьогодні я дуже хвилююся за того, що в цей день, я вже розумію, що ти вже станеш не моїм, не тільки моїм, а будеш мати другу половинку, яку ти вже знайшов. Я рада за вас. Тільки любов допоможе вам переходити з того стану закоханості і дальше по житті, і пронести всі труднощі і всі випробування. Сьогодні ви стали разом до школи, ви всі в світі, які є турботи, які вас пускають разом перед. Від сьогодні життя не буде легше, воно буде тяжче. Але від сьогодні цей тягар разом з вами. Бог буде вам допомагати його нести.